Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. І сьогодні безумовно буде така, тому що у нас сьогодні дуже почесний гість. Ну тут не почесних і не буває насправді, але сьогодні прям почесний. Чому? Тому що ну ми правда щойно от провели коротку дискусію за лаштунками, чи можна його вважати кращим інвестигейтором країни, тобто кращим журналістом-слідувачем. Він, звісно, не погоджується з тим. Ну я на правах маленького диктатора буду наполягати, тому що все одно я його представляю. Хто мене зупинить? Хто мене зупинить зараз? От. Коротше, кращий інвестигейтор країни, дуже відомий український журналіст Юрій Ніколов. А, ну і, власне, ви ж заступник головного редактора «Наших грошах». Чи головний редактор? Я вже заплутався, я себе просто називаю редактор. Редактор? Я пишу, я редагую, я публікую. Юрій Ніколов, якщо рухтапну хтось не зрозумів, друзі, то ті самі яйця Резнікова по 17. Угу. Це він. І ви зацініка футболочка на панові Юрію, до речі. От зараз давайте подивимося, що це таке на ній зображено. Це мій друг, художник, зробив такий мені мерч, подарунок на день народження. Знайшов якусь мою диктаторську фотографію. Я колись, скажімо так, і показав мене в контексті. Ніколи з яйцями, це так називається. Ну, непогано, непогано. Тільки там треба було ще маленькими такими 17 гривень. І таке штабка. Мо. Штемпель для повного. Вже не по 17, хороша новина, що вже по 9. Серйозно? Так. Да. Ми це зробили. Ми зробили їх разом. До речі, от розкажіть, будь ласка, тому що ну, от останнє ми про цю тему вічно говорили з Даною Юровою. За день до того, як їм дали доступ до всієї цієї документації, відповідно, вона зараз багато що говорити не зможе. Це понятно, що підписка і так далі. Ну, Юрій туди не увійшов, на відміну від моєї колеги Тані Ніколаєнка. Треба її теж буде розвести на тему, якщо вона захоче. Що там відбувається взагалі? Тобто, чи продовжуються оці ці ексцеси на Міністерстві оборони? Все, що ви знаєте про корупціон в цьому нашому улюбленому органі? Ну, скажімо так, Міністерство оборони замерло зараз в такій полупозі. Там намагається, в тому числі президент України вже, слава Богу, долучився до партії реформаторів, умовно, змінити існуючий скрепний уклад, в рамках якого там завжди тільки тирили і не робили нічого хорошого. Те, що офіційно вже пофіксено всюди і вся, тобто ми вже знаємо, що ціни опустили. За моїми підрахунками, ціни опустили так, що це нам вдалося би зекономити десь 6 мільярдів гривень за рік. Тобто, якби ми по старим цінам, отім, ось того контракту, який публікувався, якби то все діяло, ми б заплатили десь понад 42 мільярди, а так буде десь на 6 мільярдів менше. Хоча просто рахувати ми так, чесно кажучи, не можемо, тому що насправді кількість солдатів у нас може змінитись. Угу. Просто сума просто зросте, да? От, яку витратимо на харчування більшої кількості солдатів. Тому або менше, або там щось може відбутись. Да? Тому, скажімо так, просто 6 мільярдів ми зекономили завдяки тому, що ціна зменшена, і ці 6 мільярдів ми вже точно не витримуємо зайво. Угу. Далі ми включили з колегами механізм адвокації, спрямований на розкриття, прозорість, добились прийняття закону. Він вже прийнятий і підписаний? Підписаний, прийнятий. Більше того, він вже працює. Вже військові замовники зобов'язані публікувати і вже почали публікувати в Прозоро ціни на товари, які вони закуповують. Повторюю, ціни за одиницю товару. Тобто от пишуть, ми купили там яйця. По 5,50 за штуку, це я вже своїми очами бачу в військових закупівлях, або там комплект одягу, там 3 тисячі гривень, або берці. Тобто за комплект ні жодних військових таємниць там зараз немає. Хоча вже зрозуміло, що і це не військова таємниця, навіть якщо б ми казали, що ну, Міноборони законтрактувало там 100 тисяч бушлатів якихось. І що? Тому, скажімо так, розуміння це буде приходити поступово, окей, поки що це не ключове. Головне, що нам вдалося вставити ногу в ті двері, щоб якийсь сквознячок хоча б прозорості підпустити. І до кінця червня очікуємо, що Міноборони прозвітує про всі свої закупівлі від початку вторгнення, ну вже вивалить нарешті все, щоб ми змогли ну, якісний аналіз провести, що було куплено, по чим було куплено, і далі, скажімо так, відреагувати на цінові девіації, яким ми знайдемо. Ну, я, звісно, переконаний, що ми можемо їх знайти, тому що легенди про те, що, які ми там купували там, турецький одяг, ну, це вже ми розуміємо, що це не легенди. Це реальність. Що це вже реальність. Тана Ірова про це ще говорила, я пам'ятаю, в минулому році. І цю реальність, я сподіваюся, буде пофіксована матеріалами кримінальних проваджень відповідно. Тобто, я ще раз зафіксую для людей, якщо ви не зрозуміли. Навесні влітку 2022 року ми, я не знаю чому,
я не можу про це говорити, хай про це говорять розумні люди, не фрахтували, не розміщували вчасно, наприклад, замовлення на пошиття у наших виробників, а у шо-шо, а форму ми можемо собі пошити. Натомість вона контрактувалася в Туреччині, і потім ці контракти були проплачені, але так і не були виконані. Я правильно розумію? Ні, ви знаєте, щось було виконано, щось ні. Це вже, от, ну, я дуже сподіваюся, що Тетяна Ніколаєнка якраз колегами там зсередини це має більший доступ. Тут же питання, що купували, по якій ціні? Для мене, по завищеній ціні. Тобто ціна була, виявляється, вища, ніж у наших. Ну, у українських виробників, а про якість, ну, я думаю, солдати розкажуть. А може, насправді, просто тоді, в цей момент, так багато було цих, і вони просто брали, де можна було, а ви прокляті, відстиділися в своїх львівських котлах, ну, а тепер, значить, от... Тут все зрозуміло. Може, звісно. Так замовляй вчасно. Ну, тобі ж, в тебе було півроку на замовлення. Якщо ти не замовляєш, а потім рятували солдатів от тупо всім світом, да, то, це було. Закуповували регіони, там, міста, да, там, області. Да, да. Більше так це зараз продовжується. Зараз літню форму купуємо. Тягнули аж з Канади, там кораблями везли одяг для бійців. Тобто, ну, це, знаєте, тут дуже мало вже рука. Тут вже більше інших якихось історій, оскільки ціна того питання, ну, була дуже велика. От, пане Юрію, я от всім задаю це питання відповідним людям, які реально шарять цьому. Я все-таки хочу зрозуміти. Дивіться, от Міністерство оборони, окей, там мінялись міністри, мінялась влада, там був Порошенко, став Зеленський, там Таран, тепер там, значить, Резніков. До того там був цей, боже, як його... Перетроном? Да. Загорнюк. Да. Ну, тобто, різні абсолютно, здавалось би, люди, різні, так би мовити, угрупування і так далі. Але таке враження, що схеми лишались ті самі? Ви знаєте... Чи ні? Це ті самі люди. Хто це, взагалі, поясніть мені? Тобто, я, до речі, саме на харчування, коли... Наприклад. Я просто про харчування пишу там з 12-го року. От, моє, наприклад. Тобто, я по ньому все прекрасно от, можу порівнювати. Так от, єдина девіація... Ні, було дві девіації. Хороших таких. Десь за часів Порошенка, ну, да, там... десь там на початках... Діана Петреня, великий привіт, людина з волонтерського десанту, яка безпосередньо займалася те, про що ви говорите. Да. Я... От на початках там було плюс-мінус, там були різні волонтерські рухи. Якісь... Волонтерський тобто... десант це називалося, да, пам'ятаєте? Які там впроваджували зміни. Потім там почало костеніти щось. Угу. Було створено оцю схему з цим продуктовим каталогом, яку ми зараз, виявляється, вже не можемо викручувати. Угу. Оце вже люди зсередини зараз розповідають, але ми до цього зараз плавненько так дійдемо. Угу. Так от, оце потім, оце ж друга половина терміну Порошенка, де вже, скажімо так... А волонтерський десант пішов уже? Ну, так. Да, вони а ті, хто лишився, асимілювалися до стадії нерозлічення з погонами. Потім, коли президентом став Володимир Зеленський, оце на короткий час міністерство очолив Загороднюк. Так. І я от встиг тоді, от просто в тендерах, тобто мене важко запідозрити в якомусь лояльності чи щось. Я просто все через цифри контракти реалізував. Я в тендерах побачив... Як, по-перше, змінились закупки палива, ну, пішли справді краще по іншому. А по-друге, як в харчуванні... Оце вам уже Резніков пише. Юра, не палі контору! Скільки можна, Юра? В харчуванні, по-перше, була розбита монополія там одного постачальника, такий там 70% от, ринку вже тримав на прикінцях от Бірюковського правління. Навіть серед постачальників з'явились великі ретейлерські мережі. Тобто, ретейл, який має свої магазини всюди в Україні, він зайшов на поставки військовим. Це було от десь 19-20 рік. Десь там от таке. Тобто сосиски реально там з метро там, з якогось, чи Ашану. Це була шокуюча історія. І вона була настільки шокуюча, що я от, прекрасно запам'ятав низку замовних публікацій про те, що сосисками там з магазину потравились солдатики в Десні. Треба це немедленно. Але контракти були розбиті, ми побачили тоді, що це може працювати, що не можна без монополії обійтись. Але, на жаль, через 2 місяці ми попрощалися з міністром. Да. І після нього прийшов пан Таран. Це просто... І от пан Таран зі своєю свитою, от просто, отак от, шпуньк, 95% ринку віддали одній компанії. От на харчування. Вони тут же ще гіршу монополію створили, ніж була раніше. Це історія проіснувала от майже до вторгнення. Під час вторгнення
коли вже міністром став пан Резніков. Ну, він став в жовтні, наскільки я пам'ятаю. Ну, перед вторгненням, от, просто контракти почали укладатись там не перший місяць, ну, от, перед вторгненням що почало змінюватись. І от фактично тоді старого монополіста викинули, а замість нього ввели іншого, який там під кількома юробличчями такими масочками, фактично зараз є оцим гегемоном-постачальником. Просто тепер інший. А хто це? Це хто? Просто от компанія, от, умовно кажучи, от, та фірма Active Company, яку я засвітив, ну, юридична особа, вона записана на колишнього керівника Білоцерківського воєнторгу. Ну, тобто міністерської оборонівської структури, яка займається якраз всякими поставками, всякого різного. Першим засновником цієї фірми якраз був керівник Одеського воєнторгу, колишнього. Там, тобто це люди, оце той middle management, от, про який я постійно і бубоню. Що от є прекрасні воїни ЗСУ, це ну, і так, низовий ланцюжок у харчовому ланцюжку Міністерства оборони. Потім є оцей наш middle management, це корупційний діпстейт, глибинний такий. І потім є от всякі міністри, які вже міняються. От, ну, це вже не так важливо іноді, так? І при всьому цьому, саме з мідл-менеджментом, середнім цим менеджментом, і співпрацюють оці компанії, постачальники. Вони отак от пов'язані. Один одного знають, це колишні військові, от, я ж кажу, воєнторгівці якісь. Тобто, там є бізнесові, звісно, люди такі, але вони не входять там в першу сотню Форс, вони взагалі не світяться. Ага. Якщо вам назву це прізвище, воно вам нічого не скаже. Цікаво. Пані Тамара Глиняна, от, наприклад, от щось каже? Ні. Перше чую. Але вона є, от, скажімо так, от, в бізнесовій складові всього цього процесу, вона відповідальна саме за бізнесову складову. Тобто за зв'язки там з потрібними людьми, там щоб Міністерство оборони все чики-дріки працювало. І от саме цей мідл-менеджмент ніколи не змінювався. От взагалі. От навіть коли стрельнули яйця Резнікова, звільнено було заступника міністра і керівника департаменту оборони. Шаповалов і Богдан Хмельницький. Тобто вони пішли по іншому кримінальному провадженню там з бронежилетами пов'язано. Ну, але, скажімо, під шумок добре, що і співпало, да, то ще і взагалі б так би лишилось би. От, але ж інші то лишились всередині. І отут ми з колегами, ті, які пушили оцю історію щодо змін, щодо реформ, щодо унеможливлення просто крадійства в такому масштабі. Ну, от як убезпечити на надалі? Да? От, ми собі порішали, що, ну, така думка, да, от виникла, що одна складова прозорість – це добре. Ну, вона лякає. Да? От, чиновник уже ж тепер не осмілиться, ну, навіть битіший, навіть мородніший, написати, що 17 гривень за яйце він хоче купити. Ну, я не уявляю, да, от як це тепер можна. Тому вони яйця опустили до 9 гривень. Хай це не магазинна ціна, там 6,50. Ну, окей. Ну, вже не 17. Вже не 17, так, вже плюс. Тобто, але це частина, лише частина, що ми чудово розуміємо. Що другий етап, який? Замість оцих компаній, які так сидять і маржу цю прекрасно освоюють, завести туди білі, зрозумілі, великі ретейлерські структури або, ну, пов'язані з цими бізнесами. Щоб великі там, умовно, там мережі супермаркетів поставляли щось, ви маєте на увазі, як продуктова компанія? Ну, тому, от, дивіться, у нас от військові склади для передка, де вони? Краматорськ, умовно, да? От, ну, десь там. В Краматорську працюють магазини. Ретейлери возять туди картоплю. Продають її там по 10 гривень. Не по 15, як в контрактах у Міноборони. Яка різниця? Він везе картоплю в Краматорськ, де військові забирають уже собі, ну, для передка. Яка різниця? Єдине, що каже ретейлер, і оце це така внутрішня сенсація минулої п'ятниці, це, ну, свіжа, була закрита така нарада за участі представників Міноборони, народних депутатів, всяких. Мар'яна Безугла була? Не думаю, що це не її сектор взагалі. Ну, Бог милував, да? Ну, це просто не її історія, от, від слова взагалі. Надто тому... складно, розумієте, так. Ну, там же ж не напише, що проклятий Ніколов, проклятий Бутусов опять там сорвали всю політику країни. Ну, це ж треба врахувати, це складно. Я не слідкував за її діями. Сорі, я просто не можу заспокоїтись, тому це, я в кожній, знаєте, я як Марк Порцикатон. А що Карфаген должен бути розрушений? А що привіт Мар'яна Безугла? Сорі. От, ну, тут просто в цій темі я її реально не фіксую.
що все взагалі базарання. Це... І там, от це ж за участі рітейлу. Тобто, от бізнес каже, що для того, щоб ми закупівлі Міноборони ж продовжують бути закритими, що насправді, то десь вони ж там якось відбуваються, ми ж цього не бачимо як. І намагаємося це змінити. Це ще одна історія. Так от, рітейлери кажуть, люди добрі. Панове офіцери, ви скажіть, яка приблизна потреба для постачання там основних харчів, які ми готуємо солдатів, в тому чи іншому регіоні, ну, на якийсь період. Ну, умовно кажучи, скільки в Краматорську мені треба тримати 1000 тонн картоплі? Логічне питання, ну, для того, щоб займатися прогнозованими поставками. Ну, як на мене, суперлогічне. Відповідь Міноборони. А хо-ху не хо-хо? Таку таємну інформацію отримують. Значить, враг порахує кількість картоплі і на підставі цього зможе розкрити кількість особового складу бойових частин. Зрадник розстрілять. Десь да? Такі. Рітейлер каже, я так офігенно. А що ж я так? Тобто по кількості по тонн картоплі ми вирахуємо кількість особового складу. І Міноборони відповідає, так що, рітейлер, відказуєшся на таких условиях? Клас, супер, ми так казали. Рітейлер каже, так я не можу. Міноборони, бачите, рітейл відмовився. Люди добрі, працюємо з цими. І отут питання, а звідки ці знають прогнози? Оці, тобто Міноборони, значить, торгує інсайдерською інформацією. Одним фірмам дає, а іншим не хоче давати. Ну, як на мене, як на людину, яка має вже дуже великий досвід споглядання за державними закупівлями різними, це означає тільки одне. Вони хочуть продовжувати стосунки з тими, у кого найбільша маржа. Що вже з тою маржою роблять? Як її конвертують? Де її ділять? Так? Це завдання вже для інших органів. НАБУ хай займається. Для тих, хто має доступ до фінансів, до проводок. А НАБУ, кстати, має чи це ДБР має займатися тільки? В принципі, можуть займатися всі, наскільки я знаю, по кримінальному справі відкрили абсолютно всі правоохоронні органи. Але, скажімо так, ефект, ну те, що я знаю по справи більш-менш рухається тільки в НАБУ. Тому я спокійно там чекаю всього того, що там, куди, як, будемо дивитись. Тим більше, я ж кажу, давайте ще переможемо, да, будемо зараз іншими способами мінімізувати. І от інший спосіб мінімізувати, ми вирішили собі такий, окей, ви упираєтесь рітейлу. Чому ви упираєтесь? Бо так, зрозуміло, ми маємо справу тими самими корупційним діпстейтом, які десятиріччями тільки займаються тим, що тирив гроші. Значить, треба відбирати у них потоки. Окей. Знайшлась політична воля у президента. Зараз запускається нове агентство, яке незбройні закупівлі візьме на себе. Як воно буде називатися? Ой, агентство оборонних закупівель, щось таке. Тобто там така абревіатура складна. Його очолює Арсен Жумаділов, відомий. А зачем? Який смисл? Тобто, забрати у генералів у пристойні руки ці закупівлі, щоб генерали на підставі своїх оцих уявлень про життя і інструкцій не саботували життя. Тобто, щоб це агентство, умовно кажучи, ми такий перформанс пережили в Міністерстві охорони здоров'я 10 років тому. От як ми видирали, да? Тобто довелось віддати спочатку міжнародникам, щоб міжнародники замість нас, Тедоба, яка купували. За цей час ми трохи знайшлися серед українців люди і знайшлися такі, які навчились то робити, створили нове агентство, яке просто закуповує різні пігулки для великих програм. Наприклад, туберкульозні препарати для всієї країни. Наприклад. Або там 160 томографів, або швидкі. Тобто великі потоки, і там по цінам зразу було видно мінус 40%. От просто. Тобто, і от колишній керівник цього, він мобілізований, він служив. Жумаділов? Арсен Жумаділов. Да. Став керівником цього агентства. Зараз воно створюється, набирає адміністративну вагу. Перші контракти, ми з Арсеном зустрічались минулого тижня, плануються на жовтень. Щоб без поспіху в руках. На наступний рік, по факту, вже, по суті. Тобто, це будуть вже закупівлі, орієнтовані в майбутній рік, але все-таки це з жовтня. Тобто, і картопля по 15 гривень має значення, скільки місяців буде жити, так? І от ми собі таки думаємо, то треба ж до жовтня, щоб закупівлі ж туди перейшли. І тут що ми чуємо? Що отой самий, діпстейт наш, каже, а
Поки це не працюєш, це ж агентство, да, то треба ж нові контракти заключати. І правді, у них в червні закінчуються контракти. Це правда, на зимову форму треба зараз заключати контракти. Ну, зараз я про харчі. Ну, окей. Тобто, треба ж контрактуватись. Ми такі, окей, ну контрактуйтесь, звісно. Ну, якщо з тим, ну, не встигаємо змінити правила, оскільки ви, от, я вже розповів, як і чому саботується, да? Окей, я менше всього хочу, щоб солдати справді лишились без картоплі, без тушонки. Окей, хай будуть ці. Але тоді давайте, ну, на 3 місяці. Ну, правильно. Ну, ви ж зараз по 3 місяці йшли. Ну, от, по 3 місяці. Ну, 3 місяці, да. На 3 місяці. А вони кажуть? Півроку. До кінця року. Ну, звісно. Щоб, от, просто, от, щоб зразу, а потім, от, через півроку, от, попам'ятайте моє слово, що якщо все буде йти так, як є, от через півроку чи падішах подохне, чи ішак. Хтось з них подохне, і тоді ситуація не зміниться. Ну, тоді не перейде. О, бо ти або хотіло, зразу забираєш у них, отак, от, вириваєш оце кусок м'яса з горла, або ти його просто не прихватиш потім ніколи. Чи президент передумає, чи концепція поміняється, чи, ну, то, короче, чи з агентством, там, чи там Жумаділов щось десь портиться у його відомстві. Я не знаю. Але я стільки разів вже бачив, коли відкладальна історія, ну давайте поки так, а потім це, як ТВО, тимчасово виконуючи обов'язки, стає головою на 5 років. Довше, ніж призначені на постійну посаду. Ще хотів спитати, наскільки я розумію, у нас досі не призначені ще купа заступників, і заступник, власне, профільні по закупівлям в нашому чудовому Міністерстві оборони, чи ні? Чи призначені? Ну, до речі, там такі ж на рівні заступників такий бардак, я не розумію, хто там зараз профільний, і хто там що він робить, і так далі. Але я точно розумію, що в департаменті, з якого прибрали Хмельницького, керівника поки нема, от, такого повноцінного. Хмельницького, до речі, випустили з тюрячки, друзі. Зрештою виявилося, з'ясувалося, все-таки сидить. А, сидить, да? Да, слава Богу. Але там, от справді, історія з ним, ну, це такий, окей, трохи з боку розповім. Він йде по справі про неякісні бронежилети, які були закуплені на початку вторгнення, так, коли ми купували, що попало, аби десь. Да. Історія дуже мутна, стрьомна. Ну, от, невідомі її подробиці. Відомо то, тільки що, я просто з прес-релізу СБУ порахував, що ціна броніків 4-го класу була близько 36 тисяч гривень, йома, що в 2 рази перевищило моє уявлення про ціни бронежилети, да, того класу. Але він не по цінам бронежилети йде. Резніков вже захистив його, сказав, що ну, мова йшла про березень-квітень, коли справді, ну, паніка, ажіотаж і все таке. Ну, спробуй купи, якщо ти такий розумний. Окей, я для себе, до речі, тему от перших місяців вторгнення закрив. Що купувалось, що продавалось, навіть якщо там була корупція, я не хочу до того повертатися, оскільки дуже багато там було цієї панічної складової, і наламаної логістики, і тому окей, прожили, заграли цю. І особисто для мене, я нікого не закликаю робити, як я. Так от, але ця справа з бронежилетами, ДБРівська, СБУшна, умовно кажучи, вона була, от як мені там один юрист пояснював, вона, каже, по дорозі була настільки пропита продана, настільки замінована всякими такими запобіжниками, щоб вона, не дай Бог, не стала хорошою робочою, що зараз захист цим користується, справа буквально валиться. Ну, тобто, шанси на її, ну, на засудження, на реальні терміни Хмельницького по цій справі, ну, скажімо так, невисокі. А чия це людина? Хто він? Deep State. Це теж діпстейт. Це все діпстейт. Цей діпстейт, він пережидає кожного окремого президента, кожного прем'єр-міністра. Ну, от, і з кожним вступає в конструктивні стосунки. Тому кожен раз може сказати, це людина такого там президента. Ну, можна ж, можна. Ну, але з іншого боку, я ж кажу, що Шаповалов там сидів чорті давно по різним щаблям. Да, да, да. Тому я ж кажу, для мене це не суть різниці навіть чи. От Резніков, кажуть, людина Єрмака, бо назначений за його потурання і там так далі. Може. Але для мене це не принципово, принципово маржа в різних контрактах і там, і надійність їх виконання. Тому ж кажу, важливо, щоб новий керівник департаменту закупівельного Міністерства оборони зрозумів, ну, скажімо так, помилковість існуючого стану речей, і домігся зсередини його зміни. Якщо не змінить зсередини, ну, і він, да, от новий там керівник, хто він буде, ну, тоді що, будемо знову тоді змінювати якісь законами, ну, те, на що ми можемо вплинути. Говорити з президентом, говорити з міжнародною спільнотою, що виявляється, як тільки антикорупційні реформи
зазирають у прірву міноборонівської корупції, то прірва дивиться на них, і той, хто подивився, відразу так перетворюється якогось агнеця, який не боїться, не хоче змін. І без зовнішньої допомоги знову не працює. Окей, будемо, значить, іти так. Тобто, але, ну, основна ж мета зрозуміла, так? Зробити закупівлі харчів для солдатів більш, як то кажуть, економними для держави. Хочеш купувати яйця по 17, купуй, але купуй за свої. Ну, я не надо за мої купувати. І я постійно акцентую на харчах увагу, тому що от за даними на 23-й рік, от статистику ми таку почули, на незбройні закупівлі для армії виділяється 70 мільярдів гривень. З них близько 10 мільярдів – це паливо-мастильні матеріали, близько 20 мільярдів – всякий одяг. Речове забезпечення. Всякі, речовка. І 40 мільярдів – це харчі. Тобто, щоб ви розуміли масштаб цифр, друзі. Да, і, тобто, це найбільше от, серед незбройних. Тому і до картошки апелюю. Я розумію, що берці, там, бронежилети, там, одяг – це теж там, корупційних окремих історій теж буде. Але на харчі все-таки 40 мільярдів, а на всю речовку – 20. Ну, тому ясна логіка, да. Да, тому фокус тримаємо там, і зміни, які будемо впроваджувати, ну, будуть стосуватися всього цього кластеру. Але просто я ж кажу, якщо люди в погонах, навіть зараз, на крові солдатів, ну, на крові українців, не можуть допетрити, що, типу, харе балдять, пацани, ну, що яйця, і по 9 це неправильно. Прикурювати взагалі, як да, що курить опасно, да, ну, будемо впливати. Я ж кажу, методи придумують демократії потім, це зараз цього не стосується, але зміни, до яких ми зможемо дотягнутися, будемо робити. Ну, я ще одне задам дуже незручне питання. Я розумію, що навряд чи ви не мені на нього дасте відповідь, тому що, бо що банально, можете це не знати, але раптом на рівні чуток. У нас же є агенція по закупівлі зброї. Ну, така, яка да, є хороша. По, власне... Дорога штучка. А от я хочу, ну, дивіться, понятно, я зараз сразу для, там, як би це правильно сказати, екзальтованих прихильників нинішньої влади зазначу, дивіться, ми не агенти Кремля, ми не агенти Сороса, ми не агенти прогресивного космоса, ми... Я, до речі, мене Соросенком, на всякий случай, мене можна назвати, і я сам кажу, я Сорося, я Соросоїд. Ну, все, ну, тоді, про що з вами говорити, все, закінчуємо ефір, вирубайте запис, все, хватить. Ну, але якщо серйозно, ми дуже хочемо перемоги нашої армії, ми віримо в це, і кожен на своєму місці намагаємося щось для цього робити, але... Друзі, і безумовно, ми розуміємо, що будь-яка інформація по, не дай Бог, якихось неточностях, м'яко кажучи, по закупівлях зброї, які Україна робить на мільярди доларів, які нам дають наші західні партнери, це проблема. Це може дуже серйозно вдарити по нашій обороноздатності, тому що це піднімуть на прапори всякі ублюдки, які будуть розказувати, що не треба допомагати Україні. І так, я розумію, це просто маленький дисклеймер, бо я знаю ці коментарі, які зараз понесуть. Я ж знаю всі ці бета-фірми, які включаться і так далі. Так от. Важливий момент. Дисклеймер, далі передаю пану Юрію назад слово. Ви просто маєте розуміти одну важливу штуку. Якщо ви думаєте, що від того, що ми про це не говоримо, про це не дізнаються ті, хто дають нам ці гроші і зброю, то ви дуже сильно помиляєтеся. Вони про це знають навіть тоді, коли про це навіть вітерець не дмухне. Тому що це збройний ринок, друзі, там всі всіх знають. Уявіть собі, тому ми будемо про це говорити. І це не просто не шкодить нашій обороноздатності. Це навпаки їй допомагає, тому що кожна тварь, яка подумає, що вона може, от як з Хавчиком, прикриваючись війною, прикурювати, в той момент, коли ми реально втрачаємо кращих людей, їм треба не просто відрізати яйця Резнікова в тому числі, а й може і навіть і голову. Все, слово пану Юрію. Сорі, я мав це сказати просто. Ну, тут, скажімо так, я за ринок зброї все-таки трохи спокійніший, ніж за яйця. Бо там контроль більший, звісно. Там більший контроль. Для тих, хто розуміє, от що я зараз кажу, Five Eyes, 5 очей. Окус? Окус? Да. Тобто розвідки. П'яти країн. Так, п'яти країн. Вони контролюють, ну, якщо не все, що летить, то все, що движеться. Сполучені Штати, Британія, Австралія,
Нова Зеландія, Канада. Да. Англомовні країни, тобто без жодних оце впливів старої Європи. Англосакси. Ті самі падонки, які мішають жити то всяким неінтересним людям. Ага. Так от, інформація у них набагато більше, ніж у мене. Ну, безумовно, ніж у будь-якого з нас. Прострілюється ринок зброї, ну, набагато краще, ніж те, що, ну, от американцям, ну, насправді, по барабану, по чим там у нас яйця. Ну, угу. Бо, зрештою, навіть на закупівлю яйця гроші справді вже українського бюджету. Ну, бо американці не дають на, ну, типа, да. На такі речі. Тому, скажімо так, я не уявляю, яким треба бути відбитим і відмороженим, щоб грати там ще в корупційні ігри. Ну, от, але такі, звісно, спроби є і будуть. І от зараз як у нас історія розвивається? Оце от агентство, яке називається Агенція оборонних закупівель. Угу. Його очолив там такий соратник заступника міністра Шарапова, пан Пікузо. Цей Шарапов відомий тим, що він просто напряму бізнес-партнер Єрмака. Та ви що? Не може такого бути? Як так? Ну, от так. Так уже вийшло. Це ж свята людина, як ви можете? 20 років тому вони з Єрмаком і ще з одним росіянином мали спільну фірму. А росіянин, це такий, до речі, інтересний людина, уявляєте, він з радянських часів був представником СРСР в посольстві в Ірані, на Ближньому Сході. Інтересна дівки пляж, от кака. А вже потім, коли керівник ФСБ очолив Росію і почав у якості президента Росії проводити валдайські зустрічі, так звані, це зборище інтелектуалів російських, де як нам далі жити, да, от. Кого нам далі захватити. Він почав брати участь там, у цих валдайських зустрічах. Ух ти! Тобто, знаєте, людина, яка чітко асоціюється з КГБ, ну, от була бізнес-партнером от, у Шарапова і Єрмака. А папа Єрмака, який інтересний? Називається, чи служив він КГБ чи ні, якщо він був в Афганістані і пов'язаний з цим історіях, ну, питання, як на мене, другорядне. Так от, умовно кажучи, безумовно пов'язаний з Шарапова людина очолила це агентство, і от зараз на це агентство, за останніми даними, передають закупівлі, тримайте за стільці, розміром 355 мільярдів гривень. Це чверть доходів державного бюджету України. Вкусно. Тобто, це агентство, от, а що там агентство це зараз? Ну, стілець, там кілька радників і так далі. Да? От, і портрет президента на стіні. До речі, я не знаю, що там, то історія абсолютно непрозора. Я чому кажу непрозора? Бо на відміну від яєць, харчів... Державна таємниця. Це все буде закрито. Звісно. Того нічого не побачимо, аж отак, от, як захотілося б. Да? Тому і залишається сподіватися, що або Таня Ніколаєнко десь... Не факт, що Таня Ніколаєнко отримає туди теж доступ. Ні, вона буде все рівно під грифом. Ну, це загрифована інформація, якщо... Ви думаєте, їх допустять до інформації? Ні, якщо вона випадково десь почує, знаєте... Що... В коридорі вітер донесе. Five Eyes. Ну, от виходить, що так. А які от варіанти? Але просто тепер вдумайтесь, отримайте це в голові, коли будете потім думати, де в Україні, якщо що, тирять бабки. Чверть доходів державного бюджету віддається агентству, чим керівником є пов'язана людина з Шараповим, бізнес-партнером Андрія Єрмака. У мене просто питання, навіть без там якихось емоцій, умовно кажучи, на чому зараз можна вкрасти на закупівлі зброї? Ну, завищена ціна. Ну, дивіться, тобто, понятно, ми не говоримо про зброю, яка нам надається, це інша історія. Да, тобто, що Україна може сама закупати? Ну, там, напевно, ми закупаємо в першу чергу боєприпаси. Снаряди. Тобто, на боєприпасах? Снаряди, міни, так. Да. Осаряди, міни, от ті ще радянські склади, які кацапи не встигли повзривати там в Чехії, там Словакії, Польщі, Болгарії, Румунії. Да, от те, що країни колишнього Варшавського договору. Африка. Я не знаю, я не влізаю в потоки зброї, я просто розумію, що для радянської зброї от є склади у Східній Європі. Звідки ми можемо купувати всяке різне? Речі, які там валяються. Я розумію, що, дивіться, друзі, давайте для справедливості я скажу тільки одне. Мені розумні люди розповідали, що на оружейному ринку завжди є, навіть в просунутих країнах, ви можете по-різному назвати, лобійська маржа, корупційна маржа. Да. І це навіть нормально вважається, от у тебе є Lockheed Martin, а от у тебе є Boeing. Це не означає, що ти там принесли комусь, сказали, на тобі там 100 мільйонів баксів за те, що... Ну, це не так робиться, але вона є.
Ну, вона в різних форматах може проявлятися. Так може і тут мова йде про це? Може. От у мені от була така от історія кілька місяців тому. До нас звертались журналісти іноземні, там з Голландії, якщо не помиляюсь. Вони розповідали про таку от історію, що в березні в Україну з чеського там заводу складу відправили партію гранат. От за їхніми даними, там партія гранат коштувала десь 2 мільйони євро. Але вони знайшли ще один платіж там розміром 3 мільйони євро, який виглядав як комісійні компанії, яка не мала стосунку до цього контракту, але якби не заплатили, то фіг би ті гранати поїхали в Україну. І от вони мені кажуть, це корупція чи що? От хороше питання. А я кажу, а мені мені головне гранати, що тоді доїхали, ми тоді кацапів відбили від Києва. Тобто я б сам би той хабар дав, якби він був потрібен. Тому це настільки отут складно, складна ситуація, що вважати корупцією, що вважати завищеною ціною. А тобі не продадуть, наприклад, от на збройному ринку, яку те, що ви кажете. Оце прям те, от, про що я кажу. Бариги можуть задирати ціну. І от... Але якщо ти їм не заплатиш, то ця контора тобі не продасть. І от, все. Да. А нікого іншого немає. Або зараз і ми, і росіяни, там за мавіками охотимося. Ой-ой-ой, ринок реагує. Тобто це складна, неоднозначна історія. Тому коли я кажу, що велетенський ринок, от ну, куш бюджету віддається оцій людині, це не означає, що це не можна віддавати гроші взагалі. Ну, тобто, у нас вибагатів немає. Нам все рівно треба витрачати гроші на зброю. Ну, бо не буде зброю. Он хлопці швиденько всіх перестріляють, і рашисти будуть тут через 15 хвилин в Києві. І кого вб'ють? Нас. Нас. Тому логіка проста. Нам все рівно треба витрачати на зброю. Але, ну, що мене від початку дивує, я от був перший, якщо не помиляюсь, в Україні з журналістів, хто минулого літа писав про цього Шарапова, про його призначення. Ну, що, хто він там, кому бізнес-партнер тощо. Так от, мене дивує, що в Україні інших нема людей, ну, от, з більш чистою репутацією. Ну, це ж Єрмак, ну, що ми хочемо. Тому, ну, от, ну, і от тому, от, якось так дико. І віддавати такий куш агентству, яке, ну, ще нічим не довело, що воно взагалі на щось спроможне, ну, теж, ну, ну, блін, ну, тобто, от у мене постійно таке враження, що робиться якось не так. На отаких от дрібницях. Так, а чого, так? Ні, звісно, мені можна сказати, Юра, якщо ти такий розумний, ну, то піди зроби так. Угу. І тут я скажу, окей, іду, і хто мене призначає керівником? Єрмак? Ну, навряд чи мене призначать Єрмак. А ви з ним говорили? Може... Ні, ні. Ні, звісно, я не захочу йти, тому що я справді розумію, у мене нема компетенції на таку роботу. Я... Та яка там компетенція потрібна? Ні, ні, треба мати телефонну книжку, забиту не фаміліями, там, правоохоронців. Ні, ну я про збройний ринок, окей, може ні. Це інше, там треба мати набор скілів і зв'язків. А ця людина має, яка призначена набор скілів? Ну, принаймні, 8 років відпрацював в сфері оборонпрому, укрспецекспорту, ну, тобто, потерся там. Але, умовно кажучи, те, що от я бачу, ну, умовно кажучи, він ходив в ревізійну комісію завода «Маяк», який займався у нас, пам'ятаємо, виготовленням мінометів, там, які... То багато чим. Да, от, про цей «Маяк» було знято не одне розслідування, ну, і я про нього писав, про те, як розкрадалася і територія заводу, і про те, що там калапуцали, ну, на виготовленні зброї, і яка вона була, і що там з цінами було. І він, як член ревізійної комісії, нічого не бачив. Ну, все. Журналісти бачать, а він не бачить. Тобто, не треба мені розповідати, що не я така, жизнь така. Да? Ну, це русські так люблять. І ми такі, жизнь така, да. Ти або змінюєш, або ні. Якщо ти не змінюєш, ти, значить, гравець, ну, отієї сторони, отих сил, значить, ти представляєш, що от той самий корупційний deep state, який от, і правив України всі ці роки. Я хочу змінити країну. А він править досі? От як вам здається корупційний діпстейт? От задам такий загальний, не тільки про місто, взагалі в цілому. От чи цей корупційний, бо ми всі знаємо з вами ці розмови, що він змінюється. Не він... брали на митниці один місяць. Угу. На один місяць припинялися всі. Так. Далі все продовжується так само. Тобто, скажімо так, я чудово розумію, що це, якщо десятиріччями ти всотував оті практики, то за один місяць ти так от, ну, не зіскочиш. Угу. Без фізичної заміни людей теж не буде діла. Ну, але скільки ж людей міняти? І не просто скільки. Да? А ще й скільки років. Тобто, як захворювали довго, як от довго підсаджувались на цю бацилу, то і злізати буде так, і боляче, і довго. Бацили в армії м'ясо називають. Тому, скажімо так, легко не буде. Але що я точно бачу, от я можу відповідати рівно за те, що я бачу. Я бачу ціни в Прозоро. То от моє враження таке за от останні десь там років 10, що... градус корупції, ну, от корупційної маржі, він робить у нас от постійно отак от.
отака. Але це спадаюча крива. Тобто, я абсолютно щиро переконаний, що мій син, ну, якому зараз 10 років, коли він буде йти в вуз, він бачитиме вже трохи справді іншу країну. Якщо просто у нас не трапиться якийсь катаклізм, і ми надовго перейдемо в якийсь рашизм. Але от якби мене питали стратегічно, чи йде Україна в правильному напрямку, я кажу, безумовно так. От причому я це можу казати і при Порошенку, і при Зеленському, і так далі. Але просто, що є флуктуації. Да? А от зараз який тренд? Який зараз? Зараз отакий, злітаючий. Злітаючий. Наголошую, це як я повернувся до розслідування. Я ж перші там півроку вторгнення не займався корупцією. Ну, інша справа. Там оце ми санкції аналізували, все таке. Але потім оце ж бачу, оце коли ЗСУ звільнили Херсон, і коли вже ми говорили про... Ой, Херсон, Харківщину це перше було. І ми заговорили про Херсон. От тоді я почав дуже багато отримувати сигналів, що Юра, пора на роботу, хватить ото. Повертайся по тому, що тут починається. І отож, з того, що починається, я ж то і почав повертатись, і та побачив. Оце ж брав участь у розслідуванні стосовно фітнес-тренерки губернатора Дніпропетровського. Це хамська історія, абсолютно. Вона хамська, от просто цинічна, дуже. Але хороша ж новина була в тому, що... Ну, звільнили же Різніченка і Голіка. Що це було в одній області. До вторгнення, от подібного, просто може там не з коханками, там пов'язане не з фітнес-тренерками, це було всюди. А тут, тобто українці не такі, от під час війни то от прорізалось, да? Тобто, і от оцей висхідний тренд почався, от оце, я бачив кілька контрактів Міноборони на харчування минулого року. Так от, в жодному з них у 22-му році не було яєць по 17 гривень. Вони настільки оборзілі, саме от під кінець уже. Минулого року десь, так? І вони записали цей контракт, який в грудні укладався на 23-й рік. Тобто оце от злет такий був. А що твориться в Енергоатомі? Ну, я офігів, Валера, коли там почав зазирати в ці кошториси в Енергоатомі, там що Галущинські всі лупили. Значить, в одному... Кошторисі там на ремонт Південно-Української атомної станції, якщо не помиляюсь. Серед цього іншого, от загальний контракт розміром 330 мільйонів гривень, були багато записано різних кабелів. І от ми серед тих кабелів знаходимо такі, найбільше, на який припадає розмір. І бачимо, що на закупівлі цього кабелів 30 мільйонів маржі з коефіцієнтом X2,5. Нічого собі. Тобто вони в 2,5 рази дорожче від ринкової ціни записали туди кабелів, і от без рахування самої ціни кабелів, от маржі 30 мільйонів. Ми про це публікуємо, ну от історію. Бачимо інший тендер. Теж на реконструкцію якихось енергоатомних блоків, але там не реконструкція навіть була, а захист. Якщо не помиляюсь, це був контракт розміром 30 мільйонів гривень, половину з якого припадало на бігбеги, оці, от, знаєте, високі мішки, які засипають піском, щоб... От, навіщо вони нам потрібні були взимку? Ну, зрозуміло, від ракети закривати підстанції тощо. Це абсолютно зрозуміло, що бігбеги – це така популярна річ, вона робиться в Україні, і не одним виробником. Ми познаходили всюди, є по 400, там, є по 350, є по 450 навіть якісь такі вже. От, відкриваємо кошторис Енергоатому, а там 3200. Я волаю, ми волали настільки, що ми в заголовку написали дивна ціна, що Енергоатом купив мішків на бігбегів на подивні ціни. Ну, ми настільки офігіли, що ми навіть не могли виговорити це слово «завищена ціна». А зараз от тепер вони хочуть тому піднімати нам тариф за це, да? Оце ж вони постійно... Ні, то трохи інша історія, але... І от, значить, ми про це пишемо, от про такі речі. Постійно волаємо, що Енергоатом керує, оце Міненерго, оце все угрупування деркачівців. Ну, от, воно досі деркачівське. Колишній там радник Деркача в Міненерго сидить. Сам керівник Міненерго, він багато років працював разом з деркачівцями в цій історії. От... І тут бах, виявляється, відкриваємо заново там тендер на 330 мільйонів, розірваний. Придумали благовидну відмазку якусь, що в Україні, виявляється, забракло
виробничих потужностей, щоб задовольнити Енергоатом, от раптом, да, от, працювали заводи, а тут вони зупинились. Не можуть вони випустити такий кабель. Ну, зрозуміло, да, коли повідомили про корупційну маржу, коли може, як-то не дуже. Англійською мовою просто офісу президента доводять, що ви зовсім оборзели. Ну, края потеряли. Ну, от, і причому, коли англійською мовою ж доводять, то роблять це інтелігентно, чемно. Без скандалів. А бо треба прекрасно було... розуміють, що якщо, умовно кажучи, постійно про Україну говорити, що от корупція... Ну, то люди не захочуть допомагати. Американський виборець відвернеться, все, на цьому завершиться. Тому, скажімо так, але говорять, і от коли трапляються такі історії, для мене це маркер того, що злітаємо, але і падаємо. І, скажімо так, історію з бігбегами ми теж доведемо до кінця. Вона дуже показова. Нехай це не про мільярди гривень. Ну, тим не менше. Але, ну, будемо докопувати, хай собі не радіють ці люди, джентльмени, як то кажуть, джентльмени на роботі і будуть робити своє далі. Там ще там нюанси виявилось, бо це вже, як то кажуть, про альянс з татарівцями, що там же ж правоохоронці ще задіяні на всю голову цієї історії, і вони виконують теж, ну, таку ужасну місію. От, якщо підсумовувати, чи можна говорити, що, знову ж таки, корупція централізована і керується з Офісу Президента, чи ні? Чи кожен заробляє? Ні, ну вся корупція, впевнений, що ні. Що вся корупція не контролюється і так далі. Тобто є якісь такі заводи, де хтось щось своє калапуцує, але те, що в Офісі Президента, ну, на одному з поверхів, в курсі найбільших історій, в мене немає жодних сумнів. Ну, зрозуміло. Тобто, по великому рахунку, це та сама система, яка була і при Петрі Олексійовичі. Ну, при Януковичі то зовсім уже хамство було. До речі, про Януковича чув таку історію нещодавно, що при Януковичу якраз свої намагались шифруватись від своїх. Своїх же, але інших. Ну, то, що у них була конкуренція серйозна, так? Да. І, типу, вони Льовочкінські, намагались керувати так, щоб інші не знали. А от це, до речі, потім розслабились вже от при Порошенку, при Зеленському. Вже такого нема, щоб... От, там головне не партизанити. От зараз, от, я таку перед вторгненням чув таке слово інтересне. Виявляється, якщо ти там на якомусь тендері чи на якійсь темі там прикурив трохи мільйонів, та, і не поділився, не поставив до відома, ну, от, так далі, то це називається партизанити, і за таке звільнений, от бігом. Ротації були ж, пам'ятаєте? Так, да, звісно. І саме тому, щоб полегшити оцей ротаційний механізм, дуже популярний став механізм ТВО, тимчасово виконуючих обов'язків, які просто розчерком звільняються і так далі. І які абсолютно в своїй діяльності залежать від волі тої людини, яка може там, типу, що там в мене сьогодні? Там щось, щось я не побачив, конверт не прийшов з письмом з якимось от інтересним, чекав першого числа, от нема. Все, типа, нафиг, все, привіт, ТВО. І тому оці ТВО, для мене це безумовно зло. Всі ТВО абсолютно залежать від настрою, який панує у еліти. А який настрій у еліти? Я не хочу залежати від настрою еліти. Я хочу, щоб всі залежали від нормальних, розумних правил гри. Ну, мені здається, знаєте, зараз Офіс Президента постійно знаходиться в... Просто раніше у них була їх схема велика, по якій вони жили, про яку теж писав Юрій Ніколов дуже багато, про велике крадівництво. А тепер цієї схеми, по ідеї, такої немає, як вона була. Точно немає. Зараз я дивлюсь, контролюю бюджетний потік, там в 10 разів менше грошей на асфальт. Власне. Але ж гроші треба. От і, так сказати, виживають, як можуть. От тому я і постійно апелюю до людей, дивіться, де найбільші потоки. От просто, а найбільші потоки в нас зараз де? Енергетика, і це зрозуміло, ну, бо в країні продовжує існувати світло, і Міністерство оборони. Це правильно. З найбільшим просто в історії державним бюджетом. То туди найбільша увага, і, ну, скажімо так, і найбільший фокус журналістів, ну, суспільства і так далі. Ну, скажімо так, і найбільший фокус скепсису. Ну, тобто не треба жити з тим, що подателі всього вірять во всьому. Ну, що по марафону показали, що це молодець там, і все буде вірити, що він хороший. Дивіться, нас це вже заводило, ну, на Манівці, і не один раз. Ну, власне. Тому, скажімо так, треба всім повертатись на землю, а на землі просто робити, от, це мій же заклик до виборців. Я дуже розумію, що коли людина приходить на голосувальний
Та виборчий день не сюди. Ну, віддає свій голос. Всередині вона робить отак. Хух, все, звільнений. Ну, до виборів, до наступних. Ні. Не позбавляйтесь оцього... Чуйки громадянської. І оцього, що... я розумію, що кожна людина може сказати, а що я такий? Я маленька людина, від мене мало що залежить. Але дивіться, от чиновники, вони насправді, ну, політики, виборні особливо, вони ж орієнтуються на глас народний. Тому, скажімо так, ваш лайк, шер, комент може важити набагато більше, ніж навіть голос на виборчій дільниці. Оце те, що я теж постійно кажу всім глядачам. От слідкуйте за цим, будьте уважні. В темі. Так, можна, звісно, є от такі, як Богдан. Та ні, ну я це таке. Я такі, ми медійники, ми для цього створені, для того, щоб постійно гавкать. Це контролювати. Гавкать. Так, ми сторожові пси демократії, ми виконуємо свою роботу. Але не ставтесь до нас, що ми просто гавкаючи, як ми якісь деструктивні. Ми виконуємо свою функцію, а ви виконуєте свою. Коригуйте своє ставлення до політика так, як змінюються його дії. Тому що ви один раз проголосували, ви голосували на підставі тих уявлень, які у вас були на момент виборів. А воно що міняється? А люди ж змінюються. І дуже швидко. От люди, причому, змінюються, підсаджуються на конверти, на своїх товаришах у Верховній Раді бачив. Що... Дякую дуже. Це був пан Юрій Ніколов. Повторюся, кращий інвестигейтор країни, редактор «Наші гроші». Підписуйтесь на хорошу якісну журналістику і підтримуйте її. Дякую вам, почуємось.